Миколаєві вчергове перекрили Варварівський міст. Працівники суднобудівного заводу вимагають виплати заробітної плати за 3 роки. Борг на сьогодні перевищує 60 мільйонів гривень. Автодорогу Миколаїв-Одеса в районі Варварівського мосту перекрили о 9-й ранку. Через це вже за 2 години в мікрорайоні Соляніта на Інгульському мосту виникли великі затори, а з боку Варварівки до в'їзду в місто черга з автівок сягала 5 кілометрів. Завочани ж переконані, що це чи не єдиний спосіб привернути увагу. На нас ніхто не звертає уваги, ми вже устали, розумієте? Ми в Київ їздили, і от правительство нам обіцяє не один раз, і тишина. Між мітингувальниками та громадянами, які застрягли в заторі, виникли сутички. Перехожих обурило перекриття мосту. Я повинен йти пішком, тому що вам, блін, і ви пишете брехуни, змініть роботу, і все буде добре у вас в житті. Люди страждають, я розумію, але, к сожалению, государство, кроме радикальних мер, нічого не розуміє. Нагадаємо, 13 грудня на засіданні Кабінету міністрів уряд доручив «Укроборонпрому» до 25 грудня погасити заборгованість із зарплати на заводі. Уряд дає доручення концерну, керівництву концерну «Укроборонпром» погасити заборгованість заробітної плати працівникам Миколаївського суднобудівного заводу. Це відповідальність керівництва концерну, і вони мають виконати це завдання. Проте виплат працівники так і не отримали. Тому, не чекаючи на звіт керівництва «Укроборонпрому», з цього приводу знов перекрили водну переправу. Якщо навіть місцеві влади не реагують і не захищають людей, які тут живуть з ними в місті, то на кого розраховувати? Тільки на це можна розраховувати. Ситуацію прокоментували в облдержадміністрації. Заступник голови області каже, те, що відбувається з заводом – проблема державного рівня. Ми неодноразово звертались і говорили про проблему до Кабінету міністрів, до «Укроборонпрому». Ми надавали свої пропозиції щодо вирішення цієї проблеми. Намагатись вирішити свою проблему, при цьому створюючи проблеми інших і обмежуючи їх право на переміщення, ну, я вважаю це неприйнятним. Скарги з приводу перекриття мосту надійшли і до гарячої лінії облдержадміністрації. Там занепокоєні тим, що в разі чергової акції конфлікт може загостритися. Для нас основне завдання все ж таки буде не допустити конфлікту і не допустити бійки. Але я впевнений, що наші правоохоронні органи з цим успішно справляться. І дуже сподіваюся, що до цього не дійде. По обіді мітингувальники розійшлись та пообіцяли перекрити міст, якщо їх проблему не вирішать до кінця 2017 року. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.